Усім привіт! З вами Анна Чиркіна. І сьогодні я пропоную вам разом зі мною пройтися вулицями Херсона. Що ми можемо запропонувати туристам? Прогулянку дніпровськими плавнями, візит до художнього чи краєзнавчого музею, екскурсію історичними місцями, зокрема парком Херсонська фортеця або ж Свято-Катерининським собором, який було збудовано до приїзду імператриці. Та не забуваймо, Херсон – місто контрастів. Опинившись у центрі, на наші очі потрапляють занедбані фасади, купи сміття та велика кількість безпритульних собак. З чого почати зміни у Херсоні? Щоб умови життя містян були комфортними, а у туристів були лише приємні спогади. Ми запитали у херсонців. Надихає? Скоріше всього, що огорчає. Мусор везде, особливо навіть на центральній вулиці. Дуже грязно. Город дуже хороший у нас, да, іменно. Він зелений, коли наступає літо. Вообще у нас край хороший именно, находится на двух морях, да, именно Азовское, Черное море, а сам город Херсон находится на реке Днепр. Это мой любимый город, здесь живут мои любимые люди, здесь родились мои дети. Я люблю свой город. Ну, вымирающий город, грязноватый, потому что видно засилие. Этих предпринимателей вылезли на улицу, все заставили строениями непонятными. Звичайно. У мене старша сестра, яка на 10 років у мене старша, вона прожила в Одесі 42 роки і повернулася в Херсон до нас, бо їй тут подобається. Могла б. Хотілося б, звичайно, щоб було б тут більше ладу, більше порядку. В Херсоні є свої определенні достопримічательності, яких немає. Це дійсно унікальне місце. Вот, поэтому я думаю, що тут є що посмотрети, є де жити. Я думаю, більше робочих місць, дорогу улучшить. Наведення порядку – це чистота. І дороги в дуже ужасному стані. І чистота, навіть центральна вулиця – це просто кошмар. Чуть-чуть в сторону, если это идти, это просто ужас. Нужно, наверное, побольше сделать мусорок, потому что иногда идешь и не можешь найти мусорку, куда выкинуть. Парков бы побольше пообустроить, и да. И было вообще огонь. А так гулять просто особо негде. Спостерігати чи діяти? Я обираю діяти, тому завжди піклуюся про те, щоб ділянка біля мого дому була доглянутою. А чи роблять щось херсонці для того, щоб місто було краще? Чи все ж таки чекають на допомогу місцевої влади? Відповіді у наступному опитуванні. Працюю. В цьому році ми з дітьми висадили 42 дерева разом. Ми приїхали, діти побачили, що вокруг була компанія, вони уїхали, залишили кучу мусора. Діти, їм було цікаво, вони самі привлеклись до цього, почали збирати мусор. Ну, доділити, мабуть, мост. Ось це було б дійсно, просто дуже круто. Вот, это действительно хорошее большое дело именно. И, как говорится, подтереть всем нос. Обратите внимание на Лебединое озеро, потому что и молодежи, и подрастающему поколению нужно куда-то ходить гулять и видеть что-то красивое вокруг себя. Уважаемый Игорь Викторович, сделайте, пожалуйста, побольше для людей нашего города. Я не велика мрійниця, щоб звертатися, але хай працює. Якщо кожен буде на своєму місці працювати, то далі буде добре. Чисто там, де не смітять. Тому перший крок, щоб зробити Херсон привабливим, треба розпочати з себе. Та робити добрі справи щодня. Анна Чиркіна, медіашкола, перший регіональний.